будуть там, вони зберігають все, що щоб на дворі не лежало і око не мовило, так? Ну і викинути на тежалку і спалити теж. І там було дуже багато старовинних різних інструментів, різного роду посуду, глечики, верете. Представляють проєкт «Хата майстерня». Ця ідея зародилася десь півтора роки тому, і, ну, я би почав... Так, вона є. Минулого року я вже в Києві один раз розмовляв зліва з відео. Взагалі, якщо коротко про себе і про те, що я презентую, ось тут поставив такий величкий банер, «Хата майстерня». Це...